Костянтине, а можете розказати нам про ситуацію на Запорізькому напрямку оперативно, ну, з того, що можна говорити? Напружено. Постійні обстріли. Ворог обстрілює. Спочатку йде розвідка дронами, потім обстрілює наші позиції, обстрілює цивільну забудову, житлові будинки. Піддає обстрілам з різноманітних видів зброї і готується одночасно з цим до наступу, і у нього є плани вийти на кордони, а на адміністративні кордони Запорізької області. А вони нашого контрнаступу не бояться? Ну, серед них їхніх також говорять, що можливий удар контрнаступу українського – це Запорізький напрямок, чи вони його підсилюють? От ми про них почали, а тепер до наших справ перейдемо, що да, отримують вони відсіч і готують з боку наших захисників і готуються до контрнаступу, тому що і будують активно захисні споруди, і вже вони все-таки починають потихеньку примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях, тому що їм потрібно буде живе м'ясо, щоб затикати їм дири під час нашого контрнаступу. А ви про дрони згадали, а що у них з дронами? Їх стає більше, стає менше? Їм періодично сухопутним коридором, оцей Сімферополь-Ростов, підвозять дрони, підвозять спорядження, підвозять різну іншу техніку, яку вони потім використовують для, зокрема, щоб знаходити опорні позиції українських захисників і наносити по ним удари з тої чи іншої зброї. Дронів у них дуже багато, і це велика проблема. Стосовно снарядів артилерійських, спершу про це говорили багато експертів, але і Генштаб український вже каже, що росіяни відчувають снарядний голод. Чи ви можете відчуваєте це з боку ворога на своєму, на Запорізькому напрямку? Ну, у нас інтенсивність боїв трошки менша, ніж на Донецькому напрямку, тому поки у них тут снарядного голоду як такого немає. Хоча вони продовжують обстрілювати по принципу 5 разів стріляємо, один раз щось попаде, але причиною можливо їхнього снарядного голоду і зниження інтенсивності обстрілів є вдала робота українських сил безпеки і оборони, які вибивають склади озброєння і боєприпасів. Так, оце більше впливає на їхній снарядний голод, тому що крайній тиждень в низці громад відбувся фестиваль бавовни, який завершився знищенням складів артилерійських снарядів на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Костянтине, а як вони себе поводять після цих фестивалів бавовни? Посилюють терор проти цивільного населення, влаштовують облави, шукають підпілля, шукають коригувальників, якби, і посилюють обстріли певних громад Запорізької області. Зокрема, у нас є Гуляйполе, наше міцне, незламне містечко, яке вони обстрілюють в тому числі і фосфорними снарядами. А чи змінюється якось ситуація на фронті в дні масованих ракетних атак, так як було сьогодні вночі? Ну, ви знаєте, що дуже масована ракетна атака по 10 областях і по місту Києву, є влучання. Вперше вони залучили вже навіть канджалів не пожаліли, залучили кілька видів цих ракет. Що на фронті в цей час відбувається? Чи взагалі ніяк ситуація не змінюється? Ну, я скажу так, що перед оцим варварським ракетним обстрілом, зокрема по Запорізькій області, вони активно вели розвідку своїми безпілотниками, в тому числі розвідувальними оцими шахедами, як правильно їхня модифікація називається. І вони вичисляли ті чи інші об'єкти, і плюс у них вже є коригувальники на тих чи інших територіях. І от результатом стало те, що потім вони завдали неодноразових ракетних ударів по Запорізькій області.
Перед тим, я ж кажу, йде розвідка, і це характерна, скажімо так, особливість всієї ділянки фронту. Якщо ми беремо Запорізьку область як таку певну ділянку фронту, спочатку вони активно ведуть розвідувальні дії, в тому числі висікаючи наші засоби захисту, а потім наносять удар. А була інформація, що завезли від самих, до речі, москалів, від їхніх пропагандистів. Вони хвалилися, що понавозили свіжомобілізованих росіян в Запорізьку область, і зараз там йдуть якісь тренування. А що, всі прямо мобілізовані росіяни переживають ці тренування? Ну, тренування, якби ми над ними не сміялися і не прикалувалися, у них дійсно періодично відбувається і бойове злагодження. Я в тому році, здається, в вашому ефірі говорив, що вони проводили тренування по роботі з мінометами. Ми ж бачимо, що мінометних обстрілів зазнають ті чи інші громади. Те, що мобілізованих сюди звезли, це правда. І тут вже повний такий національний та етнічний вінігрет з тих мобілізованих. Уже там з Башкортостана є дагестанці, осетіни, чеченці, з Замурської області, з Приморського краю, з Криму. Тут, ну, буряти, то само собою, то вже по умовчанню. Я ж кажу, що тут вони понавозили багато різних представників окупаційних військ. А ви ще згадали, що є і мобілізовані, примусово мобілізовані з тимчасово окупованих українських територій. А це, зокрема, із Запорізької області, з тимчасово деокупованих територій, чи з Донеччини, Луганщини там? Пані Катерина, я сказав, що вони потихеньку починають примусову мобілізацію під виглядом створення народного так званого ополчення, але вони вже до того намагалися типу створити народні добровольчі батальйони Судоплатова і Тавріда, у них нічого не вийшло, довелось насильно людей заганяти. От, скоріш за все, так само буде формуватися це нібито ополчення, тому що вони ж до того проводили паспортизацію, і наші хлопці Легіону Свободи одразу сказали, що спочатку російський паспорт, потім російський воєнник, а потім примусова мобілізація. Ми зараз, в принципі, бачимо, що якраз на практиці реалізується весь цей логічний ланцюжок. І вони таким чином будуть заганяти місцеве населення в свої бандитські формування. Крім того ж, дивіться, як цікаво. На Донбасі вони вже планують примусово мобілізовувати молодь 2006 року народження. А до того ж, російська влада ухвалила програму, що на окупованій території поширюється материнський капітал на тих дітей, які народились після 2007 року. А це якраз ті діти, які вже зараз підходять під призивний вік. В принципі, вони таким чином просто батьків цих дітей стимулюють до того, щоб їхні діти брали російські паспорти, бо в Росії з 14 років паспорти беруть. Ну а далі, після паспорта, я вам уже розповів, воєнник і примусова мобілізація. Я ж повторюю знову, як би ми не сміялись над росіянами, але вони працюють системно, і якби, в принципі, у них варварська злочинна політика, але вона йде системно і послідовно. А вони, є якесь особливе ставлення, я маю на увазі, до цих от мобілізованих, примусово мобілізованих із тимчасово окупованих територій? Вони такі самі в очах росіян, як умовно вагнерівці, зеки, одноразові солдати? Чи вони там, ну, дворазові, умовно кажучи? Я думаю, що ми незабаром вже побачимо на практиці їхнє ставлення, тому що розповідати і співати росіяни дуже добре вміють і вішати їм віну на вуха. Тому от, коли вже почнуться там, скажімо, формування, або з'являться, скажімо так, на військовій арені ті чи інші формування, зібрані з примусово мобілізованих, уже тоді ми подивимося.